Буковинець вдома посеред дров зберігав канабіс на майже 3 мільйони гривень. Нарковмісні речовини були сховані у пластикових бочках та поліетиленових пакетах. Загалом у 47-річного чоловіка знайшли 70 кілограмів марихуани, а ще пістолет, патрони та інше приладдя, що є доказами у справі. Раніше порушник уже потрапляв в поле зору правоохоронців за причетність до незаконного обігу наркотиків. Його затримали.